У Рівному на антивоєнну демонстрацію вийшли матері з дітьми. Вони зібралися на центральній площі міста і закликали владу Росії забрати війська із Криму. Крім цього, звучали слова підтримки українським військовим, котрі попри провокації роблять усе для збереження хиткого миру. У Рівному жінки та діти зібралися на центральній площі міста. Вони тримали в руках плакати з закликами до російської влади не провокувати війну та вивести війська із Криму. Ми мирні жителі, що ми проти війни. Ми хочемо, щоб просто щоб наші діточки жили в прекрасній країні, не корумповані. І ми просто, чесно кажучи, боїмося, щоб завтра Небесна Сотня не перетворилася на 1000 чи 100 тисяч. Це дуже страшно. У мене просто два сина. Оце менший, я ще старший. І я розумію, що ті хлопці, яким зараз по 18, по 20 років, мій чоловік, вони мусять іти захищати країну. Мені як мамі, мені страшно, боляче. І втратити, не дай Бог, чоловіка. І так само мама, які втратять своїх дітей. Це дуже страшно, тим більше, що це безглузде, абсолютно безглузде, те, що відбувається зараз. Діти, які разом із матерями прийшли на центральний майдан Рівного, про війну ще майже нічого не чули, але вже знають, що на ній можуть стріляти і вбивати. Не хочу, щоб стріляли і не вбивали людей. Що таке втрачати рідних, Ганна знає з власного досвіду. На Майдані у Києві загинув її батько, чоловіка вбив снайпер. Жінка не хоче нових жертв і закликає усі сторони конфлікту до порозуміння та миру. У мене сестра залишилась сиротою за того всього, що в нас відбувається в країні. І просто я хочу звернутися до всіх наших, до нашої влади, до всіх людей, до президента Росії про те, щоб зупинити ці всі репресії. Хватить знущатися над нашими людьми, щоб наші діти пожили. Змилуйтесь, діти сиротами остаються, просто остаються сиротами. В чому вони винуваті? Учасники жіночого протесту переконані, що Крим та Україна мають бути єдиними. Вони підтримали українських військових та попросили їх не піддаватись на провокації, нагадавши, що поганий мир усе ж таки краще, ніж хороша війна. У Дніпропетровську сьогодні також виступили проти військової агресії. Кількасот людей, які брали участь в акції, крім цього, ще й взялися захищати адмінбудівлі. Бо в інтернеті з'явилася інформація про можливе захоплення ОДА та міськради. Ми знаходимося сьогодні здесь, чтобы выразить протест против России как агрессора и прежде всего инициатора этой агрессии Путина. До вас приходит сосед и говорит, я тут что хочу буду делать. Вы скажете, иди, будь ласка, додому и там налагоджуй свои стосунки с своей семьей. Але не лізь до мене додому, сюди йшов з людським страхом, теж в душі. Але хто, як не ми?